на всі 100. 100% енергії ранку. Так, шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. На студійному годиннику 7:39 для вас працює Денис Бубков. Та Світлана Вовк. Також не забувайте про нашу сторінку у Фейсбуці «Зелена аватарка Юан Миколаїв». Називається сторінка, заходьте туди. Там, до речі, зберігаються не тільки наші ефіри, так, а й наших колег. Якщо з тих чи інших причин ви пропустили чи то ранкову програму, так, чи якусь вечірню і вам цікава тема, заходьте туди, там зберігаються і новини, і всі наші програми. Ну, а зараз мені здається, що більша кількість нашого населення все ж таки живе у світі такому онлайн, так? І тепер навіть можна буде замінити посвідчення водія онлайн, і про це більш детально знає гості нашої програми «На всі 100». А так, сьогодні до нас завітала Ольга Сусленко, головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області. Вітаємо. Доброго ранку. Ви вже, мені здається, так за гарною традицією приходите до нас зранку і розповідаєте щось таке нове. Так, минулого разу це була відеофіксація. До речі, я так розумію, ще не запрацювала, чи вже запрацювала? Працюю. Відеофіксація, практично іспиток, працюю. Тестом вистину, але... Тобто люди все ж таки погоджуються, так? Ну, я не можу... Є ті, які відмовляються, скажімо так. Більшість погоджується, але є ті, які відмовляються. Але це їх право поки. Я пропоную розпочати з того, що варто все ж таки нагадати, що такий електронний кабінет водія, ну, раптом хтось ще не в курсі. Так, якщо хтось не в курсі, радимо звернутися до електронного кабінету водія, там є дуже багато цікавої інформації, можливо, для себе почерпнути. Так, електронний кабінет водія, він авторизуватися на цьому сайті можливо через сайт головного сервісного центру або через урядовий портал. Це онлайн-сервіс, який стане в пригоді всім громадянам, а в більшості це для водіїв, тому що саме там можливо дізнатися актуальну інформацію про свої посвідчення водія, про транспортні засоби, зареєструватися до, наприклад, до електронної черги, якщо ви плануєте відвідати сервісний центр, щоб отримати адміністративну послугу. Також можливо сплатити штрафні санкції. Можливо, зараз ну, ще... Ну, це все стосується якраз транспорту, правильно? Так, більшість це стосується водіїв, власників транспортних засобів, звичайно. Але, можливо, комусь цікаво, будь ласка, заходьте. Тобто, якщо людина водій. Навіть в категорії пішохід, можливо, з часу вона захоче стати якраз водієм, так, помінятися місцями. Так, може подивитися, то якраз інформація буде корисна, так? Так. А наскільки складно створити власний електронний кабінет і чи зможе будь-який пересічний громадянин так, з цим розібратися? Це дуже легко, це займе буквально декілька хвилин, тому що авторизуватися можливо або через кваліфікований електронний підпис, або через банк ID, або мобайл ID. Заходите, створюєте свій кабінет, там відразу ж підтягнуться ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, якщо таке є. О, тобто це дуже легко і швидко. І швидко. Там, як я вже казала, є платні послуги, є безкоштовні послуги. Тому ну, давайте тоді з хорошого, так? З безкоштовних послуг, так? Безкоштовні послуги. Так, це можливо. Зареєструватися до електронної черги, щоб відвідати сервісні центри МВС. Також можливо дізнатися останню операцію, яку проводили з транспортним засобом. Дату цієї операції, марку, модель транспортного засобу, тип пального. Також, можливо, вже новий сервіс, це можливо керувати належним користувачем. Я думаю, ми трохи пізніше про це розкажемо, що таке належний користувач. Про можливо назначити належного користувача. Також можливо знати рік випуску транспортного засобу. Добре, тоді одразу про належного користувача, а так. Потім вже до платних послуг, я думаю. Належний користувач, так, це нещодавно була така запроваджена функція в електронному кабінеті водія, що ж не всім зрозуміло, що це таке за належний користувач, але я хочу сказати, що... Який веде себе належно чи як? Зараз розповім. Належний користувач – це особа, яка має право керувати транспортним засобом, але не є її власником. Тобто, я, наприклад, вас, Світлана, назначаю належним користувачем свого автомобіля. Ви маєте повне право їм керувати, але ви не є законним власником. Власником залишаюся я. Для цього... Це як за техпаспортом, правильно? Ну, щось схоже. Так. Для чого це зроблено? Для того, що зараз запроваджується фото-відеофіксація правил дорожнього руху. І щоб сповіщення про сплату адміністративних стягнень за порушення правил дорожнього руху отримувала не я як власник, а ви як водій.
Тобто ви нарушили, ви порушили правила дорожнього, ви сплачуєте, а не я щоб сплачила. Не дивлячись на те, що автівка моя, так? Але ж за її кермом був не я, чому я повинен платити за іншу людину? Для цього тоді потрібно якраз, щоб було чітко видно, щоб була гарна якість тої фото або відеофіксації, щоб було зрозуміло, хто все ж таки там керував тою автівкою, правильно? Ну, це вже, вибачте, це вже питання до сервісних центрів. Ну так, я розумію, але ну, дійсно має бути так. Так, а для цього створено це належний користувач. Тобто ми через електронний кабінет водія назначаємо, на одну автівку може бути лише один належний користувач. Тобто власник і належний користувач. Тобто я власник і ви належний користувач, яким зараз тобто керуєте автомобілем. Так, не більше одного. Належного користувача я як власник можу назначити на безстроково або ж на якийсь визначений термін. День, тиждень, неділя, рік, як я вже захочу. Після того, як спливає термін, функції цього належного користувача повноважень, або ж вони автоматично закінчуються, або я можу їх продовжити. Чи продовжити, чи закінчити. Функція належного користувача. Так, належним користувачем може бути фізична або юридична особа, яка має національне посвідчення водія, або ж посвідчення водія іноземної держави, яке там визначено конвенцією, певною конвенцією про дорожній рух. Також я хочу сказати, що належного користувача можливо оформити в сервісних центрах, але є випадки, коли належного користувача можливо визначити лише в сервісних центрах, безпосередньо відвідавши сервісний центр. Це якщо підстава для належного користувача є оформлена на особу тимчасового реєстраційного талону, або якщо є призначення працівника належним користувачем в юридичній особі, тобто на якійсь організації, працівника слід назначити належним користувачем за автомобіль. Тоді ми запрошуємо цих таких випадків до сервісного центру і там вже оформити. Так, ну, щоб перевірити, чи всі документи в порядку, я так розумію, так? Так, і лише в сервісному, для юридичної особи лише в сервісному центрі. Хочу сказати, що підставою для призначення належного користувача може бути це домовленість з власником, або ж довіреність на право керування транспортним засобом, договір оренди, найму чи позики, договір фінансового або оперативного лізингу. Також може через електронний кабінет водія авторизуватися і сама особа, яка хоче стати належним користувачем. З цих перелічених підстав вона може, щоб бути належним користувачем, це або ж домовленість з власником, або довіреність на право користування транспортним засобом. З таких підстав людина через електронний кабінет водія може стати належним користувачем. Там вона проходить авторизацію, заповнює всю форму. І власник автомобілю отримує сповіщення на адрес. Тобто все відбувається онлайн, правильно? Так, так. А власник отримує сповіщення на адресу електронної пошти чи за допомогою телефонного зв'язку. Якщо він надає свою згоду, він за допомогою кваліфікованого електронного підпису надає своє підтвердження. І все. І ви керуєте транспортом. Тобто без вашого дозволу ніхто не стане. Ні. Або ж я назначаю належного користувача. Або ж, якщо Світлана хоче бути належним користувачем, у нас є з нею домовленість, вона через електронний кабінет водія заповнює форму, я, як власник, отримую підтвердження, я її підтверджую, вона керує транспортним засобом. Або відхиляєте, так? Відхиляю, справа. Назначаю когось іншого. Да. Наскільки я розумів, власник автівки може у будь-який момент розірвати відносини, так? Так. Або термін закінчиться, да. Або воно автоматично закінчиться, наприклад, я назначила належного користувача на тиждень, да? Тиждень спливає, не продовжується, автоматично закінчується, або ж продовжуємо. Якщо все ж таки термін не завершується і власник хоче розірвати цей договір, так, то він має якраз вказувати якісь причини, чи просто без причин може зазначити, що все, я розірваю, розриваю і все. Арівідарчі. Так, це ж власник. Все, да, він може закінчити термін, то є. А якщо, наприклад, чи може належна особа використовувати автівку власника у якихось комерційних цілях? Так, наприклад, таксувати, можливо, чи поки ще немає точної відповіді на це питання. І це вирішує власник. Денис, я зараз не можу відповісти на це питання, вибачте. Але обов'язково надам коментар, обов'язково. Якщо все ж таки ми зараз говоримо про онлайн, так, можливості, то пропоную і зазначити вже і про відновлення та заміну посвідчення водія.
Так. Наскільки мені відомо, це одна з найпопулярніших послуг зараз. Так, так. Видача, обмін, посвідчення водія – це одна з найпопулярніших послуг в сервісних центрах, і вона завжди була і залишається. Але хочу сказати, що нещодавно, знову-таки, через електронний кабінет водія, можливо, відновити чи змінити своє посвідчення водія онлайн. Для цього лише потрібно, знову-таки, авторизуватися чи в електронному кабінеті водія. І за допомогою онлайн-сервісу можливо подати певний пакет документів для того, щоб здійснити обмін посвідчення водія в разі, якщо ви замінили свої персональні дані, тобто змінилися, наприклад, своє прізвище, можливо, там замовити обмін. Також можливо отримати посвідчення водія замість втраченого або викраденого, або якщо спливає термін першого посвідчення 2 роки, теж через електронний кабінет можливо замовити собі таку послугу як обмін, якщо ви за 2 роки не допустили більше 2 порушень правил дорожнього руху. Якщо більше? 2. Ну, всі водії, водії-новачі, які отримують своє перше посвідчення, вони отримують його на 2 роки. Так, так, так. Там є певні обмеження. Обмеження не перевищити швидкість більше 70 км на годину і не допускати більше... А це тільки по місту 70 чи і по трасі 50. Теж? Так, у нас 50, а? І по трасі 70. Не більше 70. І якщо ви не допустили, якщо правоохоронці вас не притягнули більше 2 разів до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Якщо все добре, тоді вже здійснюється обмін посвідчення водія. Це можливо через електронний кабінет. Ви заходите, проходите авторизацію, через також подаєте заяву, додаєте до заяви відскановані копії документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, медична довідка, також і підписуєте свою заяву, кваліфіковану електронним підписом. Наш фахівець отримує ці заяви, і він повинен, має право до 5 робочих днів здійснити оброблення цих заяв. Якщо і громадянин, коли вже наш фахівець це зробить, громадянин отримує сповіщення або він йому відмовлено в наданні послуги, або ж його запрошує в сервісний центр для отримання посвідчення водія, або якщо відмовили, то для теж запрошення. А чому можуть відмовити? Він може відмовити, да, наш фахівець може відмовити надані послуги в таких випадках, якщо в єдиному державному реєстрі МВС відсутній відцифрований його образ обличчя, нема фотографії. Також, якщо в документах або в єдиному демографічному реєстрі не вказано місце його проживання, та місце реєстрації та і місце його проживання. Також, тобто якщо... всі ці якраз дані паспортні? Так, вони повинні бути або якщо в демографічному реєстрі. Якщо немає, то ми можемо відмовити. Також, якщо заявник не прикріпив в повному обсязі або якісь не прикріпив або не в повному обсязі надав документ, який потрібен для отримання послуги. Або ж якщо інформація в поданих документах і та, яка є в реєстрах, вона не співпадає, ми можемо відмовити в наданні в обміну посвідчення водія і запросимо заявника до сервісного. Так, але можна, в принципі, там на місці потім з усіма цими питаннями розібратися, так, або потім повторно ще раз подавати онлайн, якщо, так? Якщо людина... Якщо зрозуміло, в чому причина. Якщо людина приїде до сервісного центру, вона вже на місці все зробить, не слід буде там... Щоб йому адміністратор все розповів, і він знову пішов додому і через електронний кабінет це робив. Ну, навіщо? Якщо вже приїхали, то будете робити це на місці. А онлайн причини не повідомляють, так? Наприклад, там якісь дані не заповнені, їх можна онлайн дозаповнити. Ні, якщо ви подали заяву, ви на повному обсязі подали, то вам буде відновлено послуги. Якщо зрозуміло. Захочете, можете зараз ще раз подати заяву. Якщо ви не повний пакет документів подали, ви скануєте ще раз одну заяву здасте. Тобто там вже фахівець все буде роз'яснено. Ви зазначили, що людині можуть відмовити також, якщо більше 2 штрафів, правильно? Якщо це новачок. Так, перші 2 роки, так. Так, так. Ну, це новачок, так. Що робити у такому випадку? Коли відмовлено? Так, ну, буває так, що, наприклад, ну, ось 3 штрафи саме учню. Піде навчати. Буде складати іспит. Ага. Буде складати іспит. І знову буде отримувати на 2 роки, чи як? Да, на 2 роки. Поки не буде мотивація, менше, щоб ніж не порушувати. Треба вивчити правила дорожнього руху. Це все. І не порушувати.
Є ще одна штука, мені її показали відносно нещодавно, так? Це мобільний додаток так. Дія. Це просто сучасні люди можуть забути вдома, я не знаю, вимкнути телевізор, праску, тому подібне, але мало хто забуває взяти з собою смартфон. Те саме і стосується документів. Люди доволі часто їх забувають, а тут опа, і в смартфоні так, в тебе так. Є водійське посвідчення, скільки я зрозумів, і технічний паспорт також. Так, так, це про реєстрацію транспортного засобу. Да, ну і звичайний паспорт теж там може бути. Може бути, але поки що його немає. Так. Мобільний додаток так, Дія. Так, обіцяю, що да, мобільний додаток Дія вже є. Я впевнена, що більшість українців його завантажили в свої смартфони. І реєстри сервісних центрів МВС, ця інформація з реєстру сервісних центрів МВС, вона найперша, яка є в мобільному додатку. Тобто, коли завантажити його, ви, до речі, завантажили чи ні? Ні, в мене автівки немає, так, тому я пішохід. Добре. Коли завантажите собі мобільний цей додаток, Дія, там відразу підтягнуться всі ваші посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, якщо воно таке є. Але хочу сказати, що є такі випадки, що коли ви завантажите, то може бути некоректна інформація в ваших документах, або немає вашої фотографії, або є якісь не ті дані, недостовірні в документах. Для цього є, знову таки, через електронний кабінет водія, ви сидячи вдома, нікуди не треба йти, ви можете замовити таку послугу, щоб відкривати ці дані в додатку. Це в електронному кабінеті водія є така рубрика «Верифікація даних». Ви її натискаєте, заповнюєте всю заяву, яку де треба вам відкоригувати інформацію в посвідченні водія чи свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. І наш фахівець отримує знову-таки заяву, він має право до 10 робочих днів опрацювати цю заяву, якщо це можливо, він відкоригує, якщо неможливо, знову-таки вас запросять до сервісного центру МВС. Якщо це можливо, відкоригують, і вона відразу буде змінена в додатку. Хочу сказати, що як це зробити громадянам, якщо ви побачите, що у вас є не та інформація, вам треба перейти з застосунку Дія в електронний кабінет водія, заповнити всі поля, деякі вони будуть заповнюватися там автоматично. І, наприклад, якщо вам треба змінити якісь там інформації посвідчення водія, то вам слід завантажити файл із зображенням цього документа з обох сторін в форматі JPEG і надіслати до сервісного центру, щоб для оброблення. Ну, ось якраз ви зазначали, що цей додаток вже, мабуть, скачало дуже багато людей. І ось в мене інформація, що через 4 дні після релізу цього додатку Дія скачали більше, ніж мільйон разів цей додаток. Тому про популярність можемо дійсно стверджувати. Так, там поки що ж є свідоцтво про реєстрацію та посвідчення водія, а обіцяють ще багато іншої інформації, тобто я думаю, що там буде користувачів більше і більше. Ну, ми теж не можемо не запитати, чи скачували ви цей додаток так, вже? Так, я скачував. Користуйтесь активно. І у вас активно. Вже все вийшло зареєструвати, чи тільки так, в процесі? Ні, там все швидко. Я скачала, пройшла за допомогою банку ID, там потрібно зробити код доступу. Через Приватбанк або Монобанк? Так, да, через Приватбанк я зробила. Там можливо зробити код доступу, там відразу підтягнулося моє посвідчення водія. Те все. Ви казали, що для деяких користувачів так можуть бути там помилки. Так. Звісно, якщо ви віднайшли помилку, то користуватися мобільним додатком Дія поки не можна, поки помилка не буде виправлена. Так, так? Тому якщо бувають фотографії не підтягуються, є посвідчення Дія, можливо, у когось там старе, там воно отримувала людина ще в 2000 році, воно, можливо, не підтягнулося, це посвідчення водія. Тому слід звернутися до сервісного центру або ж спочатку слід написати заяву через електронний кабінет водія, щоб не ходити до нас, не тратити свій час, написати заяву через електронний кабінет водія, надати, наприклад, якщо проблеми з посвідченням водія, надати його копію. І, можливо, наш фахівець онлайн може це все зробити, щоб виправити. І додаток, зразу ж воно, вся інформація буде оновлена в додатку. А якщо ні, то, вибачте, нам доведеться відмовити, людині прийдеться. Наприклад, здійснити обмін посвідчення водія. Здійснити обмін, тоді він буде вже додатком. Ну, це поки що так. Поки це налагодиться буде потім. Ну, в принципі, додаток новий. Зрозуміло, що є так. Ще над чим працювати і чому вчитися миколаївцям, та й взагалі українцям. Так, ну я кажу, що якщо немає документу, то
Або зверніться до сервісного центру, або спочатку напишіть заяву. Поміняйте, якщо документи, то все. Оновити дані. Так, я думаю, так, що так. Сьогодні насправді дуже багато корисної інформації було як для нас, ведучих, так і для наших слухачів. Так, дякуємо вам. Дякую вам. 100% енергії ранку.